Через карантинні обмеження захід провели без участі батьків, інших родичів і друзів призовників та без належних урочистостей. За новими стандартами, строкової служби призовників відправляють не до навчальних центрів, а одразу до військового підрозділу, в якому вони служитимуть. Це 101-ша бригада охорони Генерального штабу Збройних сил України. Ті з призовників нашої області, хто має вищу освіту, а таких близько 15%, служитимуть 12 місяців. Хто має лише середню – 18 місяців. Це елітні війська, у них дуже прискіпливі вимоги. Юнаки повинні бути здорові, сильні, духом, моральні ділові якості високі. Тобто це місто Київ, там дуже багато є провокацій. Відповідно до постанови 352 і нової указу президента, яка введена в дію номер 100, то всі призовники направляються безпосередньо у військові частини. Навчання буде, їх будуть вже безпосередньо відправляти з військових частин навчальні центри. До операції об'єднаних сил не залучайтеся, виконуйте завдання в пункті постійної дислокації міста Київ, де знаходиться 101-ша бригада. Згідно 119 статті Кодексу законів про працю, за хлопцями, які йдуть до війська, за ними зберігається середній заробіток, тобто хто працював на якихось підприємствах, за ними зберігається середній заробіток на весь час проходження служби. І також вони зараз під час призову отримують так звану матеріальну допомогу в розмірі 2 з прожиткових мінімумів. На даний час це у нас 4540 гривень. Також у нас Збройні Сили на даний час перейшли на новий вид харчування за каталогом. Декілька років поспіль у нас було з цього приводу обмеження в тому плані, що хлопці від 18 до 20 років за власним бажанням йшли, а всі інші – це був обов'язок. На даний час такого обмеження немає. 21-річний Вадим Кармазін з міста Пологи – випускник Пологівського професійного ліцею. Каже, що йде на строкову службу із задоволенням, бо мріє після неї укласти контракт зі Збройними силами України. Танкістам 17-ту танкову бригаду хочу в Кривий Ріг. Багато друзів там служило, проходило службу за контрактом. Гарні командири, дружній колектив –